Так, були дані, що одразу після вибуху там 16-18 карет швидкої допомоги почали виїздити. Так розумію, що там вже загиблі є. Переходимо до Херсонщини. Що можете сказати з військової точки зору? Дивіться, на Херсонщині рішенням Генерального штабу було провести контрнаступальні дії на окремих напрямках для розширення і поліпшення плацдарму і поліпшення наших позицій на перспективу для подальшої організації контрнаступу для звільнення в напрямку Херсону. Але я так розумію, контрнаступальні дії стали дуже вдалими, і російські війська на сьогоднішній день почали відступати. І тому ми на окремих напрямках продовжуємо потрохи просуватися вперед в бік Херсону, продовжуємо контрнаступальні дії і частково звільняємо нашу територію. Але я хочу зауважити, що це не контрнаступ, і ми сьогодні, я так розумію, не маємо наміру переходити до звільнення міста Херсон. Ми зараз готуємо для цього підґрунтя. Я тут